Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Манька! Ранок 21 квітня 1979 року для Галини Михайлівни почався з неприємностей. Її коза Манька втекла. Жінка подалася на її пошуки. Маня! Манька! Ну що ж ти робиш? Манька! Маню! Маня! Це що таке? Матінко, діти! Що ж це робиться, господи? Через півгодини на місце пригоди прибула оперативна група. Встановити особу загиблого просто на місці оперативникам не вдалося, але попередні версії у них були. Напередодні до районного відділення міліції звернулася громадянка Раїса Карапетян. Вона заявила про зникнення свого 20-річного сина Ашота. Почувши у відповідь, що пошуки дорослої людини почнуться не раніше, ніж через 3 дні після того, як було подано заяву, жінка вчинила істерику. Саме через цей епізод її візит і запам'ятався усім співробітникам відділення. Ну що, Мариночко, що скажеш? Скажу. Посуд. Я про тіло. А. Череп переломлено. Є кілька ударів. Бачиш, один біля скроні, а інший трохи далі, біля вуха. Стільки крові? Так. Думаєш, помер від крововтрати? Або від удару. Пізніше скажу. Так. Ану, голуб'ята, розійдіться. Ого. А це що, волосся? На правій долоні загиблого криміналіст помітив кілька волосин завдовжки у 5 сантиметрів. Вони прилипли до долоні. Це не його волосся. У вбитого темне, хвилясте, а це русяве. А в кишенях щось знайшли? Цінних речей у загиблого при собі не було. Носова хустинка і кілька льодяників. Це все, що вдалося знайти в кишенях його одягу. Імпортні? В гастрономі таких не купиш. Я, принаймні, не бачив. До речі, Ігор, там на узбіччі я виявив осколки автомобільного скла. Так, стривайте. Якщо це Ашот Карапетян, і якщо вірити словам його матері, то разом з ним зникла і машина. І не просто рухлять, а ВАЗ-2101. Це «Жигулі». Здуріть. Як цей на 20 років на машину не складав? А це не його. Оформлено на батька. А батько хто? Так. Працюю в торгівлі. Ясно. Піду я позбираю скельця. Щось знайшли? Нічого. Загиблим і справді виявився Ашот Карапетян. Батьки відразу упізнали сина, незважаючи на стан тіла, яке, на думку експерта, пролежало щонайменше 3 дні. Так, як же це сталося? О! О! Наша! Надія наша! Мені дуже шкода. В кишенях вашого сина ми не знайшли нічого цінного, і документів там теж не було. Тому ми вважаємо, що його пограбували. Ви б нам дуже допомогли, якби описали речі, які він постійно носив при собі. Що саме я повинен описати? Ну, може, він носив якісь прикраси, годинник. Мій син не носив прикрас, а годинник був електронний, американський. А
Гаманець чи, може, брелок якийсь незвичний? Гаманець як гаманець, нічого незвичайного. Але усередині був календарик. От він був незвичайний. З портретом Мухаммеда Алі і його автографом. Минулого року, коли Алі був у Москві, Ашот кинув усе. Сів у літак і вилетів до Москви. І уявляєш, він прорвався до Алі і взяв у нього автограф. А він займався боксом? Ні, але Алі був його кумиром. Зі слів батька, Ашот навчався в інституті фізкультури, був спортсменом, мав розряд з вільної боротьби. Якщо ви не знайдете тих, хто це зробив, то їх знайду я. Ми зробимо усе можливе. Побачимо. Раїса! А що ти куди? Раїса, пішли! Мама, як же ми будемо жити тепер? Ну що, колеги, щоб визначити точний час смерті, мені потрібно зробити кілька досліджень. Ну, а плюс-мінус? Я думаю, що хлопці убили 3 дні тому, тобто у середу. Ну, це плюс-мінус, а що батьки кажуть, коли зник? Батьки точно не знають, бо він жив окремо. Звістка про жорстоке вбивство студента вмить розлетілася по району. Люди були налякані. Приватний сектор на Нивках у ті часи не входив до переліку найспокійніших і найбезпечніших районів Києва. Крадіжки і бійки у тих місцях були звичною справою. Але вбивства та ще й такі жорстокі траплялися нечасто. Особливо свідомі громадяни підвищили пильність, і це дало результат. Галина Михайлівна Сауляк, пенсіонерка, яка знайшла тіло, прийшла в міліцію і заявила, що вона знає, хто вбив хлопця. Доброго дня. Ви Павло Герос? Так. Я знаю, де машина. Яка машина? Ну, вбитого хлопця, Жигулі. Так, ви сядьте, заспокойтеся і все по порядку розкажіть. Машина стоїть у гаражі Відьки Сидельникова. А Відька Сидельников – це у нас хто? А він живе недалеко від мене, на сусідній вулиці. А у вас звідки така інформація? Моя племінниця – його сусідка. Так от, вона позавчора бачила, як Відька вночі з друзями заганяв Жигулі в гараж. А звідки в нього машина? Якщо він тільки 2 місяці, як вийшов з тюрми. Так, а ви самі цю машину бачили? На власні очі. За словами Галини Михайлівни, спершу вона не повірила племінниці, але згодом сама побачила, що у гаражі стоїть авто. Ах, ти ж бісовий виродок. А колір який? Ну, на дворі вже ніч була, добре, та не роздивишся. Я ще хотіла номери запам'ятати. Так він зачинився в гаражі. Дякую. Ми все перевіримо. Ви все записали? Так. Ну, добре. А я можу йти? Так. До побачення. До побачення. У міліцейському архіві на Віктора Сидельникова була заведена окрема папка. У свої 35 років він встиг відбути 2 строки. Один за хуліганку, другий за викрадення автомобіля. У київських Нивках знайдено труп студента Ашота Карапетяна. Йому проломили череп тупим предметом. Тіло пролежало не менше 3 днів. У студента була машина – «Жигулі». Вона зникла. Свідок розказала слідчому, бачила, як раніше судимий Вітя Сидельников заганяв у свій гараж автомобіль. А до того в нього машини не було. Сидельников жив неподалік місця вбивства. Машина на місці. Чуєте запах? Фарба. Так. Думаєте, перефарбував? Та це неважливо. Головне, що машина на місці. Давайте будинок перевіримо. Не встигли сирщики підійти до будинку, як господар кинувся навтюки. А ну стій!
Віктор Сидельников? Що ж так неввічливо? Як ви гостей зустрічаєте? Де ключі від гаража? А що ти там забув? Ви жигулями обзавелися? Що ж не хвалитися? А документ є, щоб в чужий гараж заглядати? Ви не хвилюйтеся. Документ є. Відчиняйте. Пусти! Пусти! Щось не виходить. Сищики відкрили гараж, а всередині стояв підготовлений до фарбування автомобіль. Опа! Та й що, Жигулі? А на цю документи є? Так це брата машина. Перевіримо. Так брата машина! У гаражі стояв москвич. Документів на автомобіль у Сидельникова не було. Сищики зрозуміли, що ця історія з убивством Ашота Карапетяна ніяк не пов'язана. Але москвич все одно вирішили перевірити. Він виявився краденим. Його викрали у Вінниці минулого тижня. Перед подальшим продажем Сидельников планував його перефарбувати. Та завдяки втручанню пильних сусідів не встиг. Пошуки машини Ашота Карапетяна довелося продовжити. Невдовзі вони дали результат. Автомобіль знайшовся під Києвом у лісі неподалік Житомирської траси. Так, ну це вже точно наша. Наша, наша. Тільки за кермом якийсь телепень був. Як можна так колесо закопати? Досвідчений водій проскочив би і оком не моргнув. У мене взагалі питання, як вона тут опинилася. Можливо, хотіли сховати? Втопити хотіли. Втопити? ВАЗ-2101? Так, ВАЗ-2101. От подумайте самі, ми б далі вважали, що мотив убивства – це пограбування, і шукали б машину. А тепер ми точно знаємо, що машина ні до чого. Тож причина вбивства Ашота Карапетяна в чомусь іншому. Подряпина. Так, свіженька. Думаєте, подряпали, коли грабували? Напевно. І вікно, здається, розбите. Так, а це у нас що? Стоп! Торкатися машину дозволяє лише у рукавичках. Там щось в замку. Тут хтось сірників напхав. А ось і знаряддя вбивства. На задньому сидінні валявся закривавлений молоток і кілька шерстяних рукавичок. Вони були вкриті бурими плямами запеченої крові. Я щось знайшов. Що це, пелюстки? Так, троянди. Лева Борисовичу. Так. Сюди його. Єгоре! Що? Водите машину? Так, а вже ж. А ну просядьте, будь ласка. А який у вас зріст? 1,90 м. Такий, як у вашого та. Зріст загиблого – 1,89 м, але, судячи з положення крісла, останній, хто сидів за кермом, був нижчим за власника автомобіля сантиметрів на 10, а може й на всі 15. Я навіть дзеркала вас не бачу. А підсуньте його так, щоб бачити. Що там? Що сталося? Я вколовся об щось гостре. Там. Поруч з важелем із сидіння стирчав гострий край пружини. На ньому криміналіст помітив невеликий фрагмент тканини. Хтось рукавом зачепився. Так само, як оце щойно ти, Ігор. А чому рукавом? Чому не брюками? Не брюками, точно. Пружина знаходиться далеко від краю. Для того, щоб її дістати, потрібно руку під сидіння засунути. Так, ні гаманця, ні годинника вбитого немає. Можливо, забрав з собою?
Тоді дивно, чому знаряддя вбивства не забрав? Так, може, поспішав? А в багажнику що? Зачинений. Ну, добре, давайте все, що знайшли, на експертизу. Експертиза підтвердила. Карапетяна вбили молотком, знайденим у «Жигулях». Виявлений у машині фрагмент тканини також вивчили. Як я й думав, це плащова тканина. Є бавовняні волокна і частина синтетичних. Колір беж. Але ні на вбитому, ні в його квартирі плащу такого кольору ми не знайшли. Чудово. Отже, зачепився за пружину чи вбивця, чи його спільник, якщо їх було декілька. Є ще дещо. Я повторно оглянув одяг убитого, все було в крові. А на сорочці одна цікава плямка. І це жіноча губна помада. Помада на одязі, квіти в машині. Наш хлопчик їхав на побачення. А я теж дарма часу не гаю. Так, я дізнався, що 2 тижні тому Карапетян був у міліції через бійку. Карапетян побився з кимось на ім'я Михайло Штирков. Так ось. Цей Штирков мешкає на Нивках, в приватному секторі. А це 300 метрів від місця вбивства. А його батьки нам про це не сказали. Вони могли і не знати? Могли. Так, а яка причина конфлікту? А от цього я не знаю. Штирков написав заяву і наступного дня її забрав. Але свідки є. Імена, адреси. Чудово. Я до свідків. А ви займіться подряпиною. Якщо було ДТП, знайдіть іншого учасника. Ви думаєте, що вбивця був за кермом, коли їхав в ліс? Можливо. Можливо. Головним свідком бійки виявився студент Ігор Мельник. Двері відчинив його батько. Так. Ігор, це до тебе. Вітаю, Павло Герус. Доброго дня. Слідчий прокуратури. Ви не могли б нас залишити? Дякую. Ви знаєте, чому я прийшов? Ні. Ви чули про вбивство Ашота Карапетяна? Так. А що, ви були друзями? Ми не те, щоб дружили, але ми були знайомі. Ми виросли в одному дворі. Я знаю, що ви стали свідком бійки Ашота з Михайлом Штирковим. Чому вони побились? Ашот з дружиною того мужика крутив шури-мури. Мужик дізнався, приїхав Ашотові пику начистити. За словами Ігоря, Карапетян зустрічався з Іриною. Так звали дружину Михайла Штиркова. Вона була старшою, і Карапетяну це дуже подобалося. Тільки не починає. Це зовсім не те, що ти думаєш. Ага. Не заливай, не треба. Відійди. Михайло дізнався про зраду дружини і підстеріг її разом з коханцем. Зав'язалася бійка, переможцем з якої вийшов молодий і кремезний Карапетян. Гад, тобі так просто це не минеться. Ми з тобою ще зустрінемося. Називай місце і час. Назву. Тільки наступного разу без свідків і живим ти не вийдеш. Так, пішли звідси. Гад, який ти в мене сильний. І що? Вони домовились про зустріч? Не знаю, але розмовляли вони досить серйозно. Дякую. Ви мені дуже допомогли. Мамо! А ви закінчили? Поговорили? Поговорили. На все добре. На все добре. Ігор, що він хотів? Питав про Ашота. Михайло Штирков був невисокого зросту і мав русяве волосся такого ж кольору, як знайшли на місці пригоди. Залишалося перевірити розмір долонь. Слідчий прокуратури Герос, ви підозрюєтеся у вбивстві Ашота Карапетяна. Що? Ось у нас і санкція є на обшук. А це хто такі? Це поняті. Помешкання Михайла Штиркова оглянули. І будинок, і подвір'я. Те, що шукали, наприклад, плащ,
бежевого кольору з діркою на рукаві не знайшли. Ви мене дивуєте. Чому ви взагалі вирішили, що я міг вбити цього придурка? А тому, що ви самі йому пообіцяли. Що пообіцяв? Пообіцяли, що зустрінетеся з ним, що він живим не залишиться. Пам'ятаєте? Ага, ви про ту бійку. О, я вас прошу. 300 років він мені здався. І хто, цікаво, вам такі подробиці розповів? Можете не говорити. До речі, а ви знаєте, що не я один на Карапетяна зуб гострив? Ір, розкажи. Так, є один хлопчина. А що над ним, як би це правильно сказати, знущався чи щось. Бив його постійно. А як його ім'я? Я не знаю. А що був привід для такої поведінки? Там наче такий самий привід, як у мого Міші за Шотом. Дівчину вони не поділили чи щось таке. Пригощайтесь. І в цей момент слідчий помітив знайомі цукерки. Звідки? Михайло Штирков працював водієм на підприємстві «Совтрансавто». Регулярно бував у Європі. По роботі їздив. До речі, коли ви кажете, востаннє бачили за Шотом? Тоді, коли вони з Мішою побилися. А більше я за Шотом після цього не зустрічалася. Усвідомила помилку. А коли привезли цукерки? До чи після? Після. Ну що? Ми нічого не знайшли. Пізнаєте? Ще пак. Такі самі у кишені Карапетяна лежали. Вона бачилася за Шотом в день вбивства. Дамочка нам лапшу на вуха вішає. За цукерки Штиркова не закриєш. Треба дочекатись результату експертизи волосся. Тим часом пошуки автомобіля, з яким у день убивства зіштовхнулася машина Ашота Карапетяна, привели сищиків до одного з мешканців Нивок – Івана Куліша. Ніякого ДТП не було. А що, хтось заяву накатав чи що? Ви не хвилюйтесь. Ви мене цікавите виключно як свідок. Мені цікава та «Жигулі», з якою у вас було зіткнення. Та яке там зіткнення? Торкнулись. За словами Івана Куліша, він виїжджав своїм автомобілем з провулка. Головною дорогою мчали «Жигулі» з вимкненими фарами. У темряві Куліш помітив автомобіль в останній момент. Він різко загальмував, однак легкого зіткнення уникнути все ж не вдалося. Ви бачили, хто був за кермом? Яке там? Навіть не загальмував. Чому ж ДАІ не викликали? Як вам сказати? Пошкодження мінімальне. Так, підфарбувати та й все. До того ж, формально я був неправий. А ви пам'ятаєте день і точний час, коли це сталося? Зараз спомню. Це було в середу. Середу. Яке число було? 18. Точно, в середу 18-го. Десь в 9:30. Може, трохи пізніше. Після того, як слідство встановило день і більш-менш точний час ДТП, підозри з Михайла Штиркова зняли остаточно. В середу 18 квітня він був у рейсі, повернувся лише у четвер. Власне, саме завдяки цьому Ашот Карапетян міг спокійно навідатися до коханки і не боятися, що в будь-який момент у дім увірветься її чоловік. Волосся Штиркова значно відрізнялося від того, що знайшли на руці загиблого. Але як тільки Штиркова перестали підозрювати, він опинився знову у центрі подій. До того ж, досить дивних. Хтось прокрався на його подвір'я. Він помітив злодія, коли той заходив у сарай. Ірка, іди сюди. Чого тобі треба? Тихо, дивись. Хто це такий? Це я у тебе хотів запитати. А я звідки знаю? Я ж тобі вже казала, що я нікого більше в дім не веджу. Та добре, добре. Принеси мені мою рушницю. Ти чого? Я тобі сказав, принеси рушницю. Бігом давай! Коли незнайомець вийшов з сараю і побіг до паркану, Михайло Штирков вистрілив йому навздогін з дрібнокаліберки. Стрілецький спорт в СРСР був на особливому рахунку, як такий, що зміцнює обороноздатність держави. Кожен, хто досягав успіхів у стрілецькій справі, отримував нагрудний знак «Ворошилівський стрілок».
Дивовижно, але за своєю безпечністю стрілецький спорт може конкурувати, скажімо, з шахами. За всю історію змагань не сталося жодного нещасного випадку зі смертельним наслідком. Для початкового навчання використовувалися примітивні однозарядні гвинтівки малого калібру, які у народі називали «мілкашками». Зазвичай знайомство новачка з цим видом спорту починалося з дрібнокаліберки Тульського збройного заводу ТОЗ-8. Вона дістала широке розповсюдження завдяки надійності і простій конструкції. Я спочатку думав, простий злодюжка. А коли зазирнув у сарай, одразу вам подзвонив. Оце все я знайшов на полиці. Слідчий пригадав, що батько загиблого, коли описував речі, які зазвичай носив його син, згадував про календарик із зображенням американського боксера Мохаммеда Алі з його ж автографом. І уявляєш, він прорвався до Алі і взяв у нього автограф. Це Мохаммед Алі? Так, він. І підпис на місці. Для тих, хто в темі, цінна річ. Я впевнений, коштує чималі гроші. Ага, і годинник підходить під допис. Це точно речі Ашота Карапетяна. Так ви стверджуєте, що це все вам підкинули? Клянусь! Навіщо б я тоді вам дзвонив? А що тут у нас? Свіженька, ще порохом пахне. Ви тут розважалися? Тобто, про що це ви? Я вас не розумію. Ви хоча б влучили? Куди він побіг? Ось тут. А в тому місці, куди вказав господар будинку, сищики виявили на паркані свіжі плями крові. Але ми тепер, напевно, знаємо, що він поранений. Влучили! Треба взяти на контроль всі лікарні і травмпункти. Якщо там хтось з'явиться з такою травмою, ми повинні про це знати перші. Зрозумів. А з чого стріляли? Де зброя? Ось. Документи в порядку? Це ж іграшка. Які документи? Іграшка. До речі, за незаконне зберігання такої іграшки – стаття. Що ж дружина без вас робитиме? Це я забираю. Ясно? Ясно. Павло Арсеньовичу, хороші новини. Наступного дня до одного з лікарняних закладів Жовтневого району звернувся чоловік з підозрілою травмою. Кульове поранення? Ні, звісно, він сказав, що сів на лавку, а там був от такий цвях, але ж лікар досвідчений одразу помітив, що опік дістав кулю вогнепал. Так, а ім'я і адресу зафіксували? А вже ж. Мельник Олександр Іванович. Мельник. Та хлопчина, який бачив бійку Карапетяна і Штеркова, Мельник Ігор. Так, а Мельник Олександр Іванович – це його батько. А це цікаво. Дружина Штеркова казала, що є якийсь хлопець, якого постійно бив Ашот. Є підстав вважати, що батько заступився за сина, але… Треба перевірити. Угу. Поїхали. Поїхали. У київських Нивках знайдено труп студента Ашота Карапетяна. Йому проломили череп тупим предметом. Виявилося, що у Ашота була коханка Ірина Штиркова, одружена жінка, набагато старша за нього.
Під підозру потрапляє її чоловік, але доказів його причетності до злочину немає. Згодом до подвір'я Штиркових увірвався невідомий, господар поранив його із мілкашки. Незнайомець залишив речдоки, які вказували на причетність Штиркових до вбивства. Слідство встановило, із кульовим пораненням до лікарні у той день звернувся батько товариша Ашота Карапетяна. Олександр Мельник працював у службі пожежної охорони. Його затримали, коли він збирався йти на роботу. Олександр Мельник? Так. Міліція. Вас затримано за підозрою у вбивстві Ашота Карапетяна. Заводьте. Ну що, розповідайте. Я не розумію, що ви хочете від мене. Добре, тоді я вам розкажу. З вашої ноги вийняли кулю калібра 5 і 6 мм. Ця куля зараз у нас. І обставини, за яких вона туди потрапила, ми теж знаємо. Гвинтівка ТОЗ-8, з якої випущена ця куля, теж у нас. Ну що? Що конкретно ви хочете від мене почути? Я впевнений, що речі Ашота Карапетяна ви підкинули Штиркову. Я думаю, ви хотіли його підставити. Звідки у вас ці речі? Я сам забрав їх у нього. І вбив його також я. Машину залишив в лісі. Рукавички і молоток на сидінні. Як ви це зробили? Ви ж розумієте, що ви вбили людину. Людину. Тварюка то була, а не людина. Мерзота. Він зараз там, де йому місце. За словами Мельника, загиблий чіплявся до дівчини його сина. Закохані навіть на подвір'я спокійно не могли вийти. А чого їй боятися? Вона не охоронець є. Привіт, Ашот. Оля. Дай пройти. Тебе ніхто й не тримає. Якось Карапетян зайшов занадто далеко. Разом з друзями він підкараулив молоду пару. Приятелі Ашота тримали Ігоря, а він тим часом знущався над Ольгою. Усе було як спроба зґвалтування. На щастя, Ашот не пішов до кінця. Він таки відпустив дівчину. Це влучило. Я вб'ю тебе, тварюко, теж мені! Саш! Ігор влетів у квартиру у стані афекту. Схопив кухонний ніж, хотів повернутися на вулицю, щоб помститися кривдникам. Батьки ледь стримали сина. Він майже зґвалтував Олю. Хто? А я нічого не зробив. В той момент я зрозумів, що треба щось робити. Інакше це зробить мій син і зіпсує собі життя. І ви наважились на вбивство. Ні. Я сподівався на розмову з ним. Думав, що зможу його переконати. Але він виявився справжньою сволотою. Почав грубіянити, наривався і врешті поліз у бійку. І часто вийдете на розмову, прихопивши з собою молоток і рукавички? Ні. Лише в особливих випадках. Справа здавалася розкритою, якби не одне але. Олександр Мельник був вищим за вбитого Ашота Карапетяна на 2 сантиметри. Тобто Мельнику не потрібно було рухати сидіння у машині ближче до керма. Слідчий вирішив перевірити, де був Мельник у вечір вбивства. Виявилося, що у Олександра є алібі. Він був на зміні і виїжджав на пожежу. Далі висновок напрошувався сам собою. Олександр Мельник міг покривати сина, який, швидше за все, не пробачив кривднику і вирішив з ним поквитатися. Вітаю. А Ігор вдома? Ні, його немає. А він буде пізно, він золий. А, ну, почекайте, якщо хочете. Тоді ми тут оглянемо все, якщо ви не проти. Тобто? У нас санкція на обшук. Я не розумію. Ми теж не все розуміємо, тому прийшли розібратися. Ви не хвилюйтеся.
Алло, Арсенійовичу, плащу немає. Так може він зараз в ньому? Почекаємо. Я можу вийти на вулицю? У нас немає телефону, а чоловік мав давно повернутися зі зміни. Я маю зателефонувати. Я хвилююся. Ви не хвилюйтеся. Ваш чоловік зараз у нас. Як у вас? В нього стріляли. Звістка про те, що її чоловіка затримали, вразила Зінаїду Мельник. Жінці стало погано. Вона присіла на диван, з її рук вислизнув плащ, який вона тримала. Це ваш плащ? Так, мій. Руки у вас міцні. Я 12 років греблею займалась академічною. А машину ви вмієте водити? Машини у нас немає, але я водій тролейбусу. То це ви убили Ашота? Під час розслідування усі вважали, що вбивця – чоловік. Але тепер слідчий розумів. Це могла зробити і жінка. Мама, що трапилося? Що відбувається? Все добре. Не хвилюйся. Пробач мені. Куди ви її ведете? Що ви їй наговорили? Чому? Хлопче, заспокойся. Твою маму підозрюють у вбивстві. До правої руки Ашота Карапетяна прилипло волосся. Експертиза підтвердила, що це волосся ваше. І в автомобілі ви зачепилися за пружину і залишили там ось це. Ви ж розумієте, що в суді вам не відвертітися. Розумію. Запитуйте. Я відповім. Я захищала сина. Ви ж знаєте, Ашот напав на Ольгу, дівчину Ігоря. Ігор став виходити на вулицю з ножем. Я зрозуміла, що при наступній зустрічі з цим покидьком просто скористається зброєю. А чому ви не звернулися в міліцію? А що толку? Ви знаєте, скільки разів на Карапетяна скаржилися люди у міліцію? Раз і не два. Що? Його дедусь з легкістю все вирішував. Наступного дня буквально. Спочатку я хотіла, щоб Саша налякав хулігана. Але чоловік заявив, що Ігор має сам навчитися вирішувати свої проблеми. І ви вирішили все взяти в свої руки? Саме так я і вирішила. Ігор Мельник часто розповідав матері про Ашота і про бійку зі Штирковим, і про причини цього конфлікту. Інтрижку Ашота з дружиною Штиркова. Зінаїда знала, що Ашот регулярно відвідує коханку. Їздить до неї, звісно, сам, без друзів. Жінка дізналася, що Ашот залишає машину біля приватного сектора. Щоб не привертати зайву увагу, далі йти пішки. У Зінаїди Мельник з'явився план. Реалізувати його вона вирішила самостійно. Чоловіку говорити нічого не стало. Коли Ашот знову приїхав до Ірини, Зінаїда Мельник вже його зустрічала. Вона запхала в замок машини кілька сірників і стала чекати. Не зрозумів? Босота дурнувата. Поки Карапетян намагався вийняти з замка сірники, Зінаїда тихенько підійшла до нього ззаду і кілька разів ударила молотком. Задави на сина! Далі я відтягла тіло в посадку і присипала минулорічним листям і забрала речі. Ви хотіли зімітувати пограбування? Так, ви повинні були подумати, що Ашота вбили заради машини, пограбували. А як ви потрапили в машину? Розбили скло? Так. А потім ви пересунули крісло, але на те, щоб відрегулювати дзеркала, вже не хотіли витрачати час. Жигулі Зінаїда вирішила втопити у озері. Розраховувала, що так машину ніколи не знайдуть.
Гонщик, фари включи! Щоб тобі? Я думала, в мене ідеальний план. Але потім так кляте ДТП. А біля озера вас спіткала ще більша проблема. Я забуксувала у піску. Я ж вмію водити тролейбус, а не легковий автомобіль. Де? Треба переключати передачі. Жигулі довелося кинути. Рукавички і молоток Зінаїда Мельник залишила в машині. А речі Карапетяна, гаманець, годинник і ключі від машини заховала. А що чоловік? Він вас підозрював? В той вечір я йому сказала, що затримаюся на роботі в депо. Він змовчав. Але ж я бачила, що він мені не повірив. А коли стало відомо, що Карапетяна вбили, він одразу здогадався, хто це зробив. Коли ви прийшли до Ігоря спитати щось про бійку Ашота з Михайлом Штирковим, ми спочатку з чоловіком дуже злякалися, але коли зрозуміли, що ви підозрюєте іншу людину, вирішили скористатися цим. А як ви збиралися повідомити нам, що речі у Штиркова? Анонімний дзвінок від сусідів. Нічого кращого ми не придумали. Але оскільки наш план провалився, телефонувати нікому не довелося. Провалився. Я вам більше скажу. Саме завдяки цьому ми вас і знайшли. Зінаїда Мельник, незважаючи на співпрацю зі слідством, на суді у скоєному не розкаялася. Більше того, жінка повторила слова, сказані її чоловіком під час допиту, що Ашот Карапетян відправився туди, де йому і місце. Їй було обрано покарання у вигляді 12 років у колонії суворого режиму. Олександра Мельника за приховування злочину засудили до 2 років позбавлення волі. Михайло Штирков за незаконне зберігання зброї, завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості отримав 4 роки. Невдовзі після суду на Ігоря Мельника було скоєно напад. Його побили і завдали 8 ножових поранень. Те, що хлопець вижив, навіть лікарі вважали дивом. Нападників не знайшли, але Ігор був переконаний, що до нападу причетний батько Ашота Карапетяна. Коли Ігор вийшов з лікарні, він, побоюючись за своє життя, залишив інститут і переїхав жити до родичів в інше місто.